студії Мар'яна Басилига. Вітаю. Експерти громадської організації «Центр політичних студій» проаналізували декларації депутатів Івано-Франківської міської ради за минулий рік. Які порушення виявили у деклараціях чиновників, розповів голова громадської ради при Національній агенції з питань запобігання корупції Віталій Світлик. Декларанти собі далі дозволяють не вказувати ціну нерухомості, яку вони придбали 2015-16 роки, ніби вони не пам'ятають, ціну свого рухомого майна, тобто це автомобілів, забувають, коли, в який час вони це придбали. Але ця ситуація має подальшому покращитися, і НАЗК повинно запрацювати, і, звичайно, ці люди у нас є на контролі, і ми будемо подавати дані звернення в НАЗК. Зараз ми маємо такі кричущі приклади, де один з найбільших забудовників декларує, що він на двох з жінкою заробив приблизно 100 тисяч гривень, при тому, що у них там є п'ятеро дітей. Вчора на вулиці Степана Бандери в Івано-Франківську горів двоповерховий житловий будинок. Із пожежі рятувальники винесли літню жінку. Продовжить Оксана Василик. До пожежі було залучено три ланки димозахисної служби. Це 25 рятувальників та 8 одиниць техніки. Як розповів старший начальник чергової зміни Василь Олексюк, складна конструкція даху перешкоджала гасінню пожежі. До місця пожежі було направлено підрозділ Івано-Франківського гарнізону. По прибуттю до місця по зовнішніх ознаках було встановлено, що з двоповерхової будівлі виходить густий чорний дим по всій площі даху. Сусіди повідомили рятувальників, що в палаючому будинку знаходиться 80-літня жінка, яка не може сама пересуватися. У складі ланки ГДЗС було врятовано дану жінку, винесено на свіже повітря в задовільному стані та передано медичним працівникам. Пожежу повністю ліквідували майже через 4 години після повідомлення на лінію 101. Вогонь знищив побутові речі. Причину виникнення пожежі з'ясовують. Оксана Василик, ЮА «Карпати». Охорону публічного порядку під час великодніх свят на Прикарпатті забезпечуватимуть понад 1700 правоохоронців. За словами тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Головного управління Національної поліції в області Олега Йосипєва, на Великдень святкові літургії відбуватимуться в 700 населених пунктах області. Очікують, що участь в них візьмуть понад 500 тисяч осіб. На час великодніх богослужінь біля храмів у населених пунктах Прикарпаття нестиме службу більше 1200 працівників Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, управління патрульної поліції Івано-Франківської області, військовослужбовців Національної гвардії України. Та хочеться відмітити, що до охорони публічного порядку також долучаються представники громадських формувань, які діють на території нашої області. Крім того, хочу нагадати, що правоохоронці будуть здійснювати нагляд за безпекою дорожнього руху. На території області буде працювати більше 45 патрульних екіпажів. Тому, шановні водії, шановні учасники дорожнього руху, звертаємось, закликаємо, просимо вас не сідати, в жодному разі не сідати за кермо в нетверезому стані. На ремонт доріг в Івано-Франківську виділили 8,5 мільйонів гривень з міського бюджету. Директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак каже, цих коштів вистачить лише на ліквідацію ям. В першу чергу планують проводити ремонт на вулиці Незалежності, Новгородській, Бальвадерській, Симоненка, Чорновола, Мазепи та Сорохтея. Ми починаємо активно проводити поточний ремонт на вулиці. І у першу чергу, звичайно, що будуть ремонтуватися на центральній вулиці. Там рухається громадський транспорт і, відповідно, де є найбільші проблеми. Так само будемо робити різними, скажімо так, по кожній вулиці будемо індивідуально підходити. І так, як я сьогодні доповідав, що є вулиці, які на гарантії, і ті вулиці, які на гарантії, і де відповідно гарантія і ще не закінчилася, безумовно, буде виконувати гарантійний ремонт той суб'єкт, власне кажучи, і виграв тендер, і проводив капремонт вулиці за свої кошти. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Каскад в Івано-Франківську незадоволені тим, що біля їхнього будинку встановлюють зупинку. Чому вони проти та хто проєктував зупинку, дізнавалася Лідія Середюк.
Три тижні тому поруч із багатоповерхівкою на вулиці Стуса 40 розібрали бруківку. На запитання мешканців робітники відповіли, що на цьому місці буде зупинка громадського транспорту. Мешканка будинку Ольга Дериба каже, що і вона, і сусіди проти, адже в будинку проживає багато сімей із малими дітьми. Це буде дискомфортом перш за все для них. Про побудову зупинки їх не попереджали. Для нас, як для батьків, щоб уберегти дітей, тому що самі розумієте, що це є досить так шум, машини, гам. Цілковито проти зупинки, яка буде знаходитися прямо біля 3 метри від мого під'їзду, яка буде створювати дуже багато шуму, пилу. Діти не будуть мати права вибігти навіть погратися тут. Мешканці будинку зібрали підписи і звернулися з клопотанням у міську раду, щоб зупинку перенесли. Проте жодної відповіді не отримали. Адвокат Мирослава Анюк надіслала адвокатські запити у департамент містобудування, архітектури та культурної спадщини, міську раду і Держархбудконтроль. Для чого це робиться? Тому що коли буде офіційна відповідь, чи буде тут ця зупинка, чи буде вона подвійною, чи одиночною, чим це передбачено, яким рішенням, тоді вже можна буде щось говорити і робити далі. Мається на увазі вирішувати справу, як чи в позасудовому порядку, чи в судовому. Заступник міського голови Микола Вітенко розповів, що за адресою Стуса 40 транспортну зупинку не будуватимуть. Там проведуть ремонт дороги. Випадково я був на цій адресі Стуса 40, ну так там ремонт дороги, там нічого ніхто не монтує. Не знаю, хто там що казав, але Стуса 40, там ремонт дороги і ніхто ніяку зупинку не робить. Лідія Середюк, Ігор Струк, ЮА, Карпати. «Укрзалізниця» призначила на Великодні свята 23 додаткові поїзди. Вже традиційно весняної святкої пори суттєво збільшується попит на подорожі у напрямку Західної України. Потяг «Київ-Івано-Франківськ-Чернівці» вирушить 6 квітня о 15:21 з Києва та прибуде у Чернівці о 8:15. У зворотному напрямку 9 квітня о 18:10 та прибуде до Києва о 10:28. Ще один поїзд, що курсуватиме в сторону нашої області – Кривий Ріг-Івано-Франківськ, відправиться з початкової станції 8 квітня о 16:58 та прибуватиме о 12:55. Квитки на ці додаткові поїзди можна придбати онлайн або в залізничних касах. Баскетбольний клуб «Говерла» знову зіграє з кременчуцьким «Кременем». Другий матч серії 1/4 фіналу вищої ліги відбудеться вже сьогодні у Кременчуці. У першій грі 4 квітня на домашньому паркеті прикарпатські «Ведмеді» на класі здолали своїх сьогоднішніх суперників з рахунком 83-71. Тоді найрезультативнішими у складі нашої команди стали Володимир Орленко та Станіслав Серпілін, накидавши у кошик суперників по 16 очок. Матч-відповідь відбудеться о 17 годині. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний оновлений випуск новин у прямому ефірі дивіться о 17 годині.